Три богатирі – Данило, Олексій та Максим – ще впоперек поміщаються у своєму ліжку. Відрізнити, хто є хто, навіть батьки не беруться. Там, виходить, мабуть, буде два ім'я, просто близнеця, скоріше всього. Тут це два. Як... Це буде Максим і Олексій. Скоріше всього, що буде два близнеця. Да, Данило немножко від них відрізняється. Ну, він як і старший, виходить, перший родився. Хлопчики народилися із різницею у хвилину один від одного. Мама змогла доносити у собі непосидючок лише 32 тижні. Понад місяць малі набирали вагу в лікарні. Тепер нарешті вдома. Мама каже, поки не навчилася брати усіх одразу на руки. Ні, ну вони по очереді, вони не сітли, слава Богу. Поки ж маленький, ще ж не можна ж мене трогати. Ну, взяти мене хоча б двоїх. Тому що головку ж підтримувати треба в будь-якому випадку. Це ще поки окрепнуть. Ну а потім вже буде... Як-то будемо. Щасливі батьки відтепер усе звикають множити на три. До обіду лаштують потрійний перекус, а коляску для хлопців знайшли лише в Польщі. Не натішиться першими онуками і дідусь, батько Світлани. Ну, нормально. Типу, поспати дають. І... Ну, ще, поки ще рано так. Підрости, там вже буде другий розговор. Нічого. Все буде нормально. Здоров'я, головне, було там все. Зробимо. Піднімемо на ноги, розпитаємо. Кажуть, у них в роду навіть двійні не пам'ятають. У селі теж не було такого потрійного щастя вже із півстоліття. За останні 20 років у нас не було в районі тройні. І це перший випадок у 50-річній практиці Валентини. Дівчинка, звісно, коли вона прийшла перший раз, маленького росточка, 152 сантиметра, 49 кілограм, ну маленькая, худенькая, ну вообще. Когда мы узнали, что тройня, конечно, это был шок, потому что, ну тройня, ж ви ж самі понимаете, это бывает очень редко. Родина із ностальгією згадує часи, коли при народженні трійні навіть у столиці давали квартири, бо поки хлопці не підросли, сідельникам житлової площі ще вистачить. А от надалі ділити 60 квадратних метрів уже на вісьмох, кажуть, буде важко. Та навіть такі роздуми радості батьків не затьмарюють. Вони впевнені, все буде добре і в родині, і в країні.